Шановні колеги, ранок має бути добрим, день корисним, вечір затишним. Ну що ж, почнемо. Я вже п'яту чашку п'ю, так що це все нормально. Можна воду пити з кавою, а можна каву з кавою пити, теж нічого так. Нагадую, що ймовірність того, що це закінчиться, дорівнює одиниці. Також хотілося передати привіт з гуртожитку від Валі, Даші і мене. Хочу побажати всім побільше оптимізму. Мехмат рекомендує, мийте руки, бережіть себе. І не шастайте, ребята, сидіть вдома, нормально працюйте.